До нашого ефіру долучається Петро Кузик, позивний апостол, командир батальйону «Свобода», бригада наступу «Рубіж», Нацгвардія України. Я вас вітаю. Вітаю, слава Україні. Героям слава. Петре, а ви коли бачите оці на дивані розкладені готівки в доларах, і в євро, і в гривнях, про що ви думаєте? Які думки приходять? Думок багато, просто, знаєте, можна казати банальні речі такі, що під час війни це мародерство, і за це треба найжорстокіше покарання. Як правило, за законами війни зразу ж треба закінчувати з такими чиновниками. Але. Ми живемо в правовій державі, і сумно від того, що ця історія, ви вже попередньо сказали, вона ж не сьогодні виникла, вона триває довгий час. І очевидно, це на поверхні лежить, що не можуть вони, даруйте за жаргонізм, в одну харю це робити. Вони явно працюють як елемент певної корупційної системи, яка зіжрала всю країну. І оці корупційні скандали, які в цей трагічний час, коли ми несемо втрати, коли ми тримаємо оборону над людськими зусиллями, просто там дефіциті всього, видумуючи, де би взяти ще якогось дрона, де би ще якось там вразити ворога. Отакі історії, вони, по-перше, підривають боєздатність, моральний дух, тому що, як так? Ми ж боронимо всю країну, ми ж там не виключно за себе б'ємося. По-друге, я вже повторюся, очевидно, що це працює система. Я навіть можу підозрювати, що виклали неспроста, опублічили цю інформацію, а просто треба поміняти гравців цієї системи, поставити на їх місце якби своїх, можливо, і таке, тому що за стільки років їх ніхто не чіпав, значить, це комусь було вигідно, і хтось терпів цю всю історію. А саме найстрашніше, що всі ці скандали, корупціонера піймали там і так далі, але вони показують одне – про слабкість держави, слабкість державного репресивного апарату, слабкість силовиків. Оце в цьому біда. Є похідніше. Знаєте, от чому у нас провалена мобілізація і програна інформаційна кампанія, коли я вже казав, що з священного обов'язку захисту своєї країни це перетворилось на фарс. І багато людей розчаровуються і не хочуть іти служити. І за великою мірою завдяки таким діятелям. Тому що немає справедливості. Хтось відкупається, у кого є гроші, а у кого хто бідний, той має йти і тягнути лямку за всіх. І за корупціонерів, за тих, хто відкупився, і за свою сім'ю захищати. Це велика тотальна несправедливість, і відсутність цієї справедливості великою мірою впливає на моральний стан країни. Я більше вам скажу, вона оці всі брудні історії, яких не мало би терпіти держава, я маю на увазі, не ми, українці, не ми ж там приймаємо в цьому участь. А я маю на увазі оці всі чиновники, силовики і так далі, вона скає самий жахливий стан речей, фронт, протистояння і виживання нації. А на перший план з'являються отакі неймовірні кошти, які зосереджені в одних лапах, а уявіть, якщо по колу, там то, що наверх віддавалось, то, щоб їх не чіпали весь цей час, множити цю суму на 10 сміливо. І отакі кошти акумулюються в лапках середньостатистичних чинуш. Це ж там не кабінет міністрів і так далі. Тобто тут на фронті бійці скидаються, я жебраю постійно, шарпаю волонтерів, фонди, щоб забезпечити боєздатність і, саме головне, живучість. Що таке живучість батальйону? Тобто, якщо є чим воювати, FPV-дрони, дозорні дрони, якісь там технічні можливості, це більше збережених життів, це менше втрат.
Оці кошти на диванах виміряються, вони всі перепачкані кров'ю українських захисників. І оця їхня діяльність – це не просто незаконна комерційна корупційна діяльність, це вбивство наших солдат. Ну, там ще суди не завершені, там вже фігуранти цих історій, цих обшуків, принаймні, вже заявили, що вони будуть відстоювати своє чесне ім'я в суді. Але ви сказали таку річ в розмові, що цікаве питання, чому їх досі не чіпали, і, можливо, відбувається якийсь переділ, якщо я вас правильно зрозуміла. Так точно. Ну, це ж теж лежить на поверхні. Якщо їм давали в таких масштабах акумулювати ці кошти, це ж значить, що їх не чіпали. Чому їх не чіпали? Тому що вони з кимось ділились. Чому зараз їх арештували майже на третій рік повномасштабної війни? І чому зараз це все опублічили? Я припускаю, що це відбувається, тому що когось хочуть на їхнє місце поставити, а цих або замало дали, або зажрались, там не поділились. Це вже там якісь причини мені невідомі, тому що, чесно кажучи, я і так це сприймаю як з іншої реальності. У нас тут трошки інша реальність. У вас, м'яко кажучи, на фронті трошки інша реальність. Це правда. І це спостерігати, ну, перше, це, ну, не вкладається в голову жодним чином. Я і так, чесно кажучи, бережу і свою психіку, і солдат, бо там, коли добираємося до Сталінка, тоді новини можна почитати. І фільтрую дуже, дуже сильно, але, ну, це просто дуже резонансні новини останнім часом, тому їх неможливо пропустити. Так, ми до вас не завжди з хорошими новинами, Петре, приходимо. А ви не допускаєте, що просто в такий спосіб уже нарешті, можливо, комусь в політичному керівництві урвався терпець, і ці кадри, які ми бачимо, це демонстрація волі боротися з корупцією? Дав би Бог. Якщо буде так, то, судячи з масштабів і впорядкованості і системності таких скандалів, то якщо з'явилась нарешті політична воля і нульова терпимість до корупції в цілому, то нас чекають масштабні там арешти, затримання і так далі. І, відповідно, мали би йти наслідки. А які наслідки? Конфіскація, ну, після рішення суду, звісно, знову ж таки, ми ж то боремося за збереження української держави з її всіма наслідками, то закони маємо дотримуватися. Відповідно, після рішення суду тотальна конфіскація, максимальні строки до крайніх мір, там, у нас це пожиттєво. Але все одно, ну, ми ж з вами, ну, якби дорослі люди. А чому зараз з'явилася ця нетерпимість? А чому раніше їх не розкльопували на старті, так би мовити, цього, ну, даруйте, там, бізнесу їхнього, да, бо це ж не можна назвати якоюсь там роботою і так далі, оцею злочинною діяльністю. Навіть якщо там вони заявляють, що там чесне ім'я, ну як, не пояснить чиновник середньої ланки на походження таких коштів. Ну ніяк він не може. Це можуть бути фантастичні історії, там, наколядував, я пам'ятаю, на залі ще боротьби з корупцією були якісь такі, ну, це вже навіть не смішно, і жартувати з цього приводу не хочеться. Я, ну, хотів би побажати, там, щоб, не дай Бог, вони не пережили то, що переживає зараз на передній лінії український воїн, і нікому би цього не хотів побажати. Але розуміючи масштаби, розуміючи, дивлячись на ці пачки грошей, напресовані тумбочки з доларами, я розумію, що скільки можна було би всього корисного закупити для того, щоб берегти життя хлопців і щоб реально наближати перемогу. Давайте і просто прикинемо, що в цієї Тетяни Крупи в квартирі знайшли 6 мільйонів доларів готівкою. Скільки б це дронів можна було для вас придбати? Дуже просто. Ну, 300-400 доларів дрон. Це на 1000 доларів десь в середньому 3 дрони. От і рахуємо, що 3 тисячі дронів можна було б. 3 тисячі дронів – це
Ну так, півроку можна воювати на батальйонному рівні, не відмовляючи собі ні в чому, трамбувати окупанта і, можливо, навіть потроху рухатись вперед. Так, це справляє враження. Ще я хотіла підняти з вами ось яку дуже коротку тему. Там же ж правоохоронці, коли вони проводили ці обшуки, вони навіть казали, що, мовляв, оці медичні чиновники надавали послуги людям, які хотіли уникнути мобілізації. Їхні послуги коштували там від 2 до 5 тисяч доларів за довідку. Очевидно, ви серед військових теж цю тему обговорюєте. Які вам розцінки відомі, якщо відомі, звісно? Так. На жаль, я не володію розцінками, бо якби, ну, не обговорюєте, я зрозуміла. Мова про що йде? Дивіться, коли почалась повномасштабна війна, ну, я і мої побратими добровільно пішли і там почали спочатку як добровольчий батальйон. Потім, коли у нас вийшло там по штурмам там Ірпінь, Буча, ну, Київщина. З тої сторони Дебаришевка і з цієї сторони. І коли ворог відступив, ми прийняли рішення після того, що ми побачили, який терор в Бучі, в Ірпіні, вбитих українців, по селам українським, коли там навколо Баришевки працювали. Ми прийняли рішення, що ми заходимо в регулярні частини і мобілізувались там в лави Нацгвардії. І з того часу, чесно кажучи, на невеликі проміжки часу ми постійно знаходимося, на жаль, в самих гарячих точках. Там починали вже там Рубіжниця, Вродонецьк, там бої під Горлівкою, Зайцево, Курдюмівка, ну там Бахмут, Авдіївка. Зараз на сіверському напрямку стримуємо штурми. І там не дуже часто виходить відпочивати, а тим більше там якось займатися політичною чи іншою роботою. І мені, ну, немає ні бажання, ні якось там часу навіть більш-менш цивільні теми. Розцінки, які незрозумілі для мене процеси. Так, але це, звісно, теж я ніколи не бачила в офіційних там прес-релізах. Точніше, дуже рідко бачу, коли правоохоронці навіть озвучують якісь розцінки, за яку цифру там той чи інший чиновник видавав якісь довідки. А ви особисто, з огляду на те, що ця історія була дуже показовою, відрапортували про неї, оця в Хмельницькому історія, в Харкові історія, ці готівка розкладена по диванах. Ви вірите в якесь справедливе правосуддя? Ні. Чому? Я почну вірити, знаєте, у нас зараз в тих процесах, яких ми приймаємо участь, у нас вимірюється будь-який процес однією категорією – ефективність. Я почну вірити в справедливі суди в Україні тільки після того, як чиновники, в хорошому сенсі слова, почнуть висіти на стовпах. Коли ми не закликаємо до насильства. Я думаю, що все-таки має бути справедливий суд. Ви не закликаєте? Ну, я про це і кажу, що після вироків суддів буде конфіскація, будуть реальні терміни ув'язнення, будуть ну, там, безкомпромісна ця вся історія. Я, от, давайте проведемо експеримент. Ну, я там тричі контужений, сходу не згадаю, але у вас голова світла. Назвіть два чиновника, які сіли за останні там 5-10 років в тюрму за корупцію. Сходу. Ви теж їх не назвали. Сходу мені складно. Ну, якщо ми говоримо про топ-чиновників, звісно. Про топ-чиновників. Ну, так, звісно. Так, але... Я не можу згадати. Може хтось там... Ну, от це є показник в лапках справедливості судочинства в Україні. У кого є гроші, він може відкупитися від армії, від будь-яких обов'язків. Ну, звісно, поки тема резонансна, для того я й думаю, злили її або з наміром, щоб не зам'яли цю тему, або, ну, поки вона резонансна, звісно, що можливості не буде. Як тільки увага широких мас людей перемкнеться на іншу якусь більш резонансну тему, чи там більш важливо, почнуться нездорові процеси. Про Вангую. Суд буде відкладатись декілька разів, розглядати це дуже довго, поки актуалізація теми не спаде в суспільстві, поки контроль суспільства і журналістів не знизиться, а тоді почнуться договорняки.
І дай Бог, щоб я помилявся. Петро, останнє вже питання. Як ви думаєте, хто має очолити боротьбу з корупцією в Україні? Ну, щоб не було боротьба... такого, щоб не було такого сценарію, який ви описали. Боротьба з корупцією буде успішною тоді, коли це дуже звучить пафосно. Ну, на жаль, по-іншому ніяк. Я вивчав досвіди інших країн, які успішно боролись з цими ганебними процесами, тому що корупція, вона вбиває державу, вбиває народ, так чи інакше. Повільно, правда, як куріння чи алкоголь, але тим не менше, незворотньо вона знищує. Тому треба, щоб саме суспільство мало нульову терпимість до цього, просто несприйняття корупції. А в нас є ще частина суспільства, яка замість осудження цих процесів хотіла би стати на їхнє місце. Да? Ну, я там відверто кажу. З цього починається. Якщо ви говорите про конкретну лідера особу, є такі люди, які непідкупні, які можуть потягнути цю роботу, але вони не зможуть ефективно працювати, якщо не буде цілої інституції, таких як вони. Тобто, коли буде департамент, ця інституція заточена на знищення корупції в країні, не на зміну гравців, не на зміну потоків, не на політичну кон'юнктуру, а реально незалежна і ідеологія їхня буде викорінена і знищення корупції, то ця інституція свого доб'ється дуже швидко, повірте. Це плюс незворотність покарання. Це має притиснути самі корупційні суди, а у нас, м'яко кажучи, невелика частина корупції в судах залишилась. Я зараз іронізую з цього приводу. І, ну, це ж кругова історія. Ми там, я не знаю, там статистики зараз, але мені здається, що ну, в чомусь ми останні, але якби був міжнародний конкурс серед країн по корупції, то ми б в журі сиділи. Дякую вам дуже. Петро Кузик, позивний «Апостол», командир батальйону «Свобода», бригади наступу «Рубіж» Національної гвардії України. Ми говорили про останні скандали, обшуки, під час яких у чиновників, я так би мовити, скажу, середньої ланки знаходили мільйони доларів готівки. Дякую вам дуже.